Дорогі дами третьої школи, вітаю вас зі святом весни, з Днем жінок. Бажаю вам всього найкращого. В першу чергу, міцного здоров'я, безмежного щастя, кохання, може шаленого, багато успіхів, так у школі, як і вдома, і, звичайно, Божої благодаті. Я дуже сумую за вами, тому вирішив записати себе. Я хотів, щоб мене побачили, мене почули. І, ну, це все. Я сумую за Україною, за вами, за Свалявою, за нашими учнями. Той час, який я провів у вас, був золотим часом мого життя, і я ніколи, ніколи не забуду вас. Проте дуже часто згадую вас, кожен день. І хочу додати, що мені дуже сумно через те, що діється зараз в Україні, у Києві, в Криму, і що кожен день молюся за Україну, за мирний вихід ситуації. Ну добре, ще раз зі святом, всього найкращого, міцно обіймаю, пам'ятаю вас, поважаю вас і до скорої зустрічі, сподіваюсь. До побачення!